понад сотню політв'язнів. Україна працює над новим обміном полоненими. За крок від трагедії мешканці будинку в Черкасах 2 роки живуть, боячись обвалу. Іван Грозний повертається. США передадуть Україні картину, викрадену нацистами. Про все це у найближчі хвилини. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Вітаю. Верховна Рада ухвалила законопроект про імпічмент президента у першому читанні і визначила його як такий, що не потребує доопрацювання. Документ вніс наприкінці серпня Офіс глави держави. Він передбачає, що в разі підозр щодо держзради чи інших порушень з боку президента в парламенті протягом місяця створюють тимчасову слідчу комісію. Впродовж півроку вона має провести розслідування та надати депутатам висновки. Проти виступили фракції «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність». Там вважають, що таке рішення є грубим порушенням регламенту Верховної Ради. За проголосували 245 народних обранців, майже всі представники пропрезидентської фракції. Чинне законодавство, можемо підкреслити, у відповідній сфері містить низку невизначеностей та суттєвих недоліків, без усунення яких передбачені в чинному законодавстві положення щодо порядку імпічменту президента України мають суто декларативний характер та не можуть бути реалізованими на практиці. 6 червня цього року Верховною Радою України 8-го скликання був прийнятий закон 1098, який повністю подетально передбачає процедуру імпічменту. Не треба нам законодавчого спаму. Не треба видимості великої роботи, треба 2 хвилини, щоб президент підписав закон 1098, і за 2 хвилини країна буде мати закон про імпічмент. Цей сміливий крок насправді зараз не має жодного значення. Можливо, президента обманули, тому що цей законопроект про імпічмент насправді не змінює абсолютно нічого. Це не законопроект, а це збірник. Це збірник, в який увійшли статті Конституції. Це збірник, у який увійшли окремі положення регламенту. Але насправді це лише фасадна реформа, яка не змінює нічого. У ці хвилини розпочинається прес-конференція Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Це перше офіційне спілкування режисера та кримського активіста з представниками ЗМІ після звільнення з російської в'язниці. На місці перебуває мій колега Олександр Васильченко, тож усі деталі цієї зустрічі ви дізнаєтесь у наступних випусках новин. Ще один обмін бранцями можуть провести між Україною та Росією до кінця року. Над цим працюють команда президента та Офіс українського омбудсмена, повідомила Людмила Денісова. За її словами, йдеться про 113 ув'язнених, серед них 89 кримських татар. Відомо, що в окупованому Криму 86 людей незаконно позбавили волі через політично мотивоване або релігійне переслідування. 34 з них вже мають вирок, зазначили у кримській правозахисній групі. І додали, що частину засуджених етапували до колоній на території Російської Федерації. Решта перебувають у слідчих ізоляторах півострова. Президент США готовий за потреби приєднатися до переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Дональд Трамп заявив у Вашингтоні, відповідаючи на запитання журналіста Української служби «Голосу Америки» щодо нормандського формату. Напередодні, після повернення українських бранців до Києва, очільник Сполучених Штатів зазначив, що це, цитую, «величезний крок до миру». Нещодавно відбувся обмін полоненими між Росією та Україною. Я вважаю, це дуже великий крок і дуже хороший крок. Якщо учасникам перемовин потрібно, щоб я долучився, я б так і зробив, але справді днями відбулась дуже і дуже позитивна подія. Один військовий ЗСУ поранений минулої доби на Сході. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Там зафіксували 13 порушень режиму тиші з боку бойовиків. Російські найманці атакували із мінометів 82-го калібру біля Зайцевого. Оборонців Водяного обстрілювали із гранатометів, а позиції захисників Новотроїцького і Авдіївки – з кулеметів та стрілецької зброї. Масштабна пожежа у середмісті Києва спалахнула сьогодні зранку у дворі 4-поверхівки неподалік станції метро «Олімпійська». Полум'я охопило фасад будівлі на рівні 1-го поверху і перекинулося на гаражі у дворі. Пошкоджені кілька автівок. На місці працювало понад 40 вогнеборців. Наразі пожежу ліквідували.
Два сміттєзвалища горять під Києвом у Сквирі та Василькові. Сморід від паленого відчувається у багатьох районах столиці. Зайнялося ще напередодні по обіді. Наразі рятувальники намагаються локалізувати вогонь, повідомили в ДСНС. Інформації про площу загорання та постраждалих немає. Ще одну пожежу на сміттєзвалищі намагаються загасити у Прилуках на Чернігівщині. Спалахнуло там напередодні о 4-й вечора. Вогонь охопив близько гектара площі полігону. На місце вирушили 20 надзвичайників та 7 одиниць спецтехніки. За 3 години поширення полум'я зупинили, однак гасіння ще триває. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем. Стала відома причина масштабної пожежі на газовій свердловині на Сумщині. Вона виникла через незаконний видобуток газу. Зайнялося на допоміжному газогоні ще минулої п'ятниці. Спритники, які влаштували нелегальний бізнес, пошкодили обладнання, через це й загорілося. Одного з підозрюваних уже затримали. Було встановлено причетність до вказаного злочину групи осіб, місцевих жителів, один з яких наразі вже затриманий в порядку статті 208, дає свідчення. Відносно інших членів групи проводяться заходи оперативно-розшукові та слідчі з метою їх затримання та притягнення до відповідальності. За крок від трагедії мешканці двоповерхівки в Черкасах. Вони вже півроку живуть, боячись обвалу. Торік восени під час ремонту тепломережі вода підмила фундамент будинку. Проте комунальники запевняють, їхньої вини немає. Деталі з'ясовував Станіслав Кухарчук. Олександр із Суми показує свою колись затишну квартиру. На очах вона перетворюється на руїну. Влітку планував провести косметичний ремонт, але стіни та стеля вкрилися дрібними тріщинами. І видно, що вони розширюються, коли ти це вночі. Якщо там просинаєшся, можна почути, що чутно, як тріщить. Просто тріщить. Подібна ситуація у всіх квартирах цієї старенької двоповерхівки. З весни будівля тріщить по швах. Фасад вже просів на кілька сантиметрів і от-от може завалитись. Коли тільки почалося, то ця тріщина була розміром десь ось така. І бачите тепер самі, бачите, наскільки вона розширюється, наскільки вона збільшилася. Причиною руйнування місцеві жителі вважають минулорічний ремонт теплових мереж, що проходять під будинком. З жовтня по лютий місцеве підприємство «Теплокомуненерго» міняло тут труби. Люди кажуть, стався порив і вода вимила землю з-під фундаменту. 2 місяці гаряча вода затікала під фундамент нашого дому. Вони зафіксували, що порив, вони зафіксували, оці поставили маяки. На цьому все. Щоправда, причин руйнування комісія так і не встановила. Комунальники ж своєї вини в тому, що сталося, не бачать. У підвалі був порив, роботи виконувала Придніпровська СУП. Ми до того пориву ніякого відношення не маємо. Сумішні роботи до стіни дома виконувалися, виконані. Там нова межа. Так звані СУБи, комунальні служби утримання будинків, мерія скоротила ще на початку цього літа. Нині цим займається приватна компанія. У міськвиконкомі кажуть, офіційно невідомо, яке комунальне підприємство винне у руйнуванні. Тому грошей на ремонт будинку виділити поки не можуть. Вважаю правильно виносити на наступний бюджетний рік кошти закладати на теплокомуненерго для того, щоб вони провели ці ремонтні роботи, усунули свої. Немає гарантії того, що депутати підтримують. Щоб встановити причини руйнування, чиновники радять мешканцям замовити і оплатити експертизу, а потім із її висновками звертатись до міськради або подавати судовий позов на комунальників. Через місяць у Черкасах стартує опалювальний сезон, і якщо у мережі теплокомуненерго станеться черговий порив, старенький будинок може просто завалитись. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. У новий навчальний рік зі старими проблемами. Школу в селі на Херсонщині пошкодило під час буревію ще в червні. Але за ремонт досі ніхто й не взявся. Чому не полагодили покрівлю, дізнавалася Марина Михайловська. Тут ми посчитали 800 шиферів. Дах козачала гірської школи більше нагадує решето. Шифер та перекриття зруйнувала негода. Буревій пронісся Херсонщиною на початку літа. Це весь полопан, він потріскався, полопався. Того, що його підривало вітром, ураганом, коли залетів, то такий ураган був, що це страшно було, дуже страшно.
дуже страшно, там дощ йшов, дерева ламало, все це трощило. Страшно було дивитися. Весь шифер підняти, весь ці гвозді, все попідривано. Директор каже, в одному з корпусів зруйнована третина покрівлі. У перший день почало рвати оцей новий шифер. Він летів, і оці вікна всі були побиті. На горішньому поверсі розташовані актова зала, бібліотека та класи. Особливо негода пошкодила кабінет української мови. Наслідки літніх дощів ліквідовували батьки та техперсонал. Бік класу дуже затік. Спочатку це не було так видно, але коли ми прийшли вже на роботу, вийшли всі з відпусток, весь бік буквально затік водою до самого майже низу і вкрився цвілюкою, яка смерділа так, що дітям неможливо було б тут вчитися. Перший, другий поверх там в нормальному стані. Ну, опять же, третій поверх, якщо йде осінь, зима, не дай Бог дощ, то ми ж прекрасно розуміємо, що ці всі опади будуть падати з третього поверха на другий, відповідно на перший. І діти будуть вчитися під зонтиками. Тобто школа не накрита. А от в районному управлінні освіти вважають, зруйнований дах навчанню не завада. Жодного заключення ніхто з жодної служб не приймали рішення про надання статусу цієї школі аварійною. Прийняли рішення про те, що оцей поверх, там, де він постраждав, якісь є затікання, ми їх вилучили з навчального процесу. Районні чиновники вже розробили план капітального ремонту. Наразі його вивчають експерти. Коли проект затвердять у Херсоні, а потім ще й в Києві, невідомо. На відновлення потрібно 6 мільйонів гривень. Є лише третина. Відремонтувати покрівлю обіцяють до зими. До того часу класи з третього поверху перенесуть нижче до вільних приміщень. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Херсонська область. Мешканців харківського модульного містечка для переселенців змушують його покинути. Так заявляють самі пожильці. Усе начебто через проведення технічної експертизи. Що відбувається насправді, з'ясовувала Світлана Шекера. Світлана Козлова у 2015-му переїхала до Харкова зі Жданівки Донецької області. Показує свій скромний побут у пластиковому модулі, де живе з чоловіком, двома дітьми та матір'ю. От на даний момент у нас є такі умови. Муж тут все позамазав на всякий случай. Да, утеплили, проработали проти грибків на всякий случай, тому що ну, мало ли сирость чи що. Сьогодні родині треба терміново перебратися до іншого будиночка, за графіком, який склала адміністрація модульного містечка. Я спочатку переїжджаю до 9.3, до 5.9. Потім я переїжджаю в 10.3 до 15.9. І я там остаюсь. Перебиратися треба у сусідній модулі з усіма речами і меблями. Двічі. Ось у такі умови. Зламані меблі та несправна сантехніка. Вентилей на кранах немає. А в состоянии, ну ви бачите, в якому состоянии сейчас этот бойлер. Неизвестно ще, що ну, вот теж немає вентиля. Я не знаю, як тут працює эта душовая. Неізвісно, що тут ще з електричеством. Обурені люди прийшли до адміністрації містечка. Начальник управління пояснює, переселення необхідне, щоб зробити технічну експертизу модулів. Пластикові будиночки, які німецькі благодійники поставили майже 5 років тому, вже відслужили свій термін. Тож поки з переселенцями не подовжують договори на проживання. Ми вирішили провести перевірку електрики, ми вирішили провести санітарну обробку від гризунів. В том числе от тараканов и так далее, понимаете? Это комплексно, в том числе и пожарники, и санэпидстанция и так далее. Люди пропонують компромісні варіанти. В нашому присутствии ми дадим доступ ко всему. Вещи вносить не будем на день, на два. Ми можемо з'їхати, але вещи пускай остаються в модулі. Ми дзвонили независимым експертам і в Київ, і в Харків. Они сказали чётко однозначно, для того, чтобы сделать эту экспертизу электрическую, нужен доступ к розеткам, ну, электрическим сетям. Мы готовы предоставить этот доступ. І нічого нікуди не треба виселяти, нікуди не треба по два рази переселяти. Та адміністрація на це не пристає. Люди впевнені, таким чином їх просто змушують виїжджати з модульного містечка. Каждый день давят и говорят, вы ищите жилье, едьте в свое, там у вас закончилась война, едьте в свою ДНР, делайте, что хотите, но съезжайте отсюда. 90% людей, що живуть у модульному містечку, так звані соціально незахищені верстви, інваліди та багатодітні родини. Орендувати квартиру у Харкові їм не по кишені, тож дехто наважується на ризик і повертається до покинутих домівок на окуповану територію. 4 родини вже виїхали. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків.
Багатодітна родина Краснових із Прикарпаття просить про допомогу. Їхнє помешкання і все нажите майно знищила пожежа. Коштів на відбудову чи купівлю нового помешкання у родини немає. Тому благає всіх небайдужих відгукнутися на їхню біду. Тумбочці стояли одяжки дитячі мої і стояли документи. В одній половині, зверху телевізор. Тут стояв стіл ще один, що діти писали собі уроки, тут стояв диван. Сюди крісло, що воно стояло біля кухні, тут що ми їсти готувалися. Обвуглені стіни та гори попелу – це все, що залишилось від оселі Галини. Спалахнуло раптово. Жінка була вдома з двома наймолодшими дітьми, троє старших у школі. Із сусідкою на подвір'ї пили каву, як раптом побачили, будівля палає всередині. Коли вона вийшла з кавою з хати, ми сіли на лавочку, обертаємося, моментально з коридорчика вийшло чорне полум'я. Коли ми прибігли, щоб витягнути резетки, вибухнув телевізор, почало все спалахувати. До приїзду рятувальників вогонь повністю охопив хату. Оселя вигоріла вщент. Ніхто нічим не міг допомогти, бо, кажу, кірниці нема води. От тут є от поруч кірниця, теж нема води. В них нема води. Саме розуміємо. Ну, з ріки нереально носити відрами було воду, яка там ріка, потічок. Це був житловий будинок, такий дерев'яний, з глиною, і проводка там десь вже 60 років, як експлуатувалася в цьому будинку, ну, і велике навантаження електропобутової техніки. Багатодітну родину прихистили сусіди. Їхній будинок навпроти. Власники за кордоном, тож виставили помешкання на продаж. Інші односельці допомогли меблями, одягом та їжею. Тут спить четверо, і тут спить одна спить зі мною. Тут ми трохи маємо одягу, тут постіль, там продукти, тут продукти, що нам попривозили люди. І так тут собі живемо помалу. Викупити сусідський дім багатодітна жінка не може. Сама виховує п'ятьох дітей. Найстаршій дівчинці 10, наймолодшій – 3. Вони хочуть всі гроші зараз. Ми хотіли брати в розстрочку, а вони не хочуть. Не в змозі допомогти сільська рада. 5 тисяч доларів – саме стільки просять за будинок. Для сільського бюджету ця сума непідйомна. Сільська рада виділить якусь певну суму, але щоб повністю погасити, закупити будинок, ми не спроможні. Окрім будинку, багатодітній родині доведеться наново купувати і усе необхідне для життя. Збирають кошти самотужки та просять допомоги небайдужих. Вірять, що згодом їхня сім'я знову зможе повернутися до звичного життя. Іванна Іліна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер. Допомогти постраждалій родині може кожен. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Рахунок відкритий на бабусю Тетяну Моторину, оскільки мама дітей втратила всі документи під час пожежі. Зв'язки Дональда Трампа та його адвоката Руді Джуліані з Україною розслідують американські законодавці. Члени Палати представників цікавляться, чи маніпулював президент США українською правовою системою задля компромату на Джо Байдена. Той – один із майбутніх конкурентів Трампа на наступних президентських виборах. Конгресмени стверджують, американський очільник начебто погрожував заморозити військову допомогу Україні, щоб спонукати поновлення розслідування в Києві справи щодо Байдена, зокрема бізнесу його сина Хантера. У Білому домі цей інцидент не коментували. Джуліані вважає розслідування незаконне. Північна Корея випустила 2 ракети в бік Японського моря. Про це повідомили у Комітеті начальників штабів Південної Кореї. Міністр оборони у Сеулі заявив, Пхеньян, ймовірно, випробовує нові технології балістичних снарядів. Однак морських кордонів Японії вони не перетнули. Водночас очільник Північної Кореї Кім Чен Ін заявив, що готовий поновити ядерні переговори зі Сполученими Штатами. Раніше він двічі зустрічався з Дональдом Трампом, однак перемови успіху не мали. Унаслідок стрілянини у нідерландському містечку Дордрехт загинуло 4 людини. Вогонь у житловому будинку відкрив поліцейський. Загиблі 2 дітей, 8 і 12 років, а також дорослий чоловік. Ще одна жінка поранена, її ушпиталили. Сам поліцейський вскоїв самогубство на місці трагедії. Що спричинило злочин, наразі встановлюють слідчі.
У Британії винайшли прилад, який полегшить життя людей з хворобою Паркінсона. Це рукавиці, які зменшують тремтіння рук, а отже допомагають недужим себе обслуговувати. Як працює винахід, далі у сюжеті. Розробити прилад, який допоможе боротися з тремором рук, військовий лікар Фаї Онг вирішив, коли опікувався своєю 103-річною пацієнткою з хворобою Паркінсона. Здається, до людей з цією недугою немає нікому діла. Проте у всьому світі понад 200 мільйонів пацієнтів, які страждають від цієї хвороби. Свій винахід Онг назвав гіророкавицями. Прилад оснащений невеликим гіроскопом, який реагує на рух кінцівок. А спеціальний електронний чіп щитує цю інформацію і передає відповідний імпульс у штучний м'яз рукавички. Такий принцип роботи зменшує прояви тремору на 80% і дозволяє хворим контролювати свої рухи. Тестовим зразком приладу активно користується літня британка Сью Вайтхаус. 5 років тому лікарі встановили їй діагноз – хвороба Паркінсона. Жінка каже, не могла робити навіть звичні для себе справи. Мені важко звикнути до того, що я навіть не можу нафарбувати нігті. Доводиться просити доньку. Навіть одягти прикраси – справжнє випробування для мене. Гіророкавиці подарували жінці самостійність. Є дуже багато справ, які я не можу робити без сторонньої допомоги. Але цей винахід дозволяє мені повноцінно себе обслуговувати, навіть коли я сама вдома. Винахідник Онг сподівається, що цього року його прилад отримає схвалення від медичної спільноти ЄС та США. І невдовзі вийде на комерційний ринок. Іванна Іліна, Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. У Львові волонтери рятують рідкісних тварин – двомісячних гризунів, малят Соні Лісової. Дерево у Львівському парку, на якому жили тварини, повалило вітром. Мама гризунів загинула. З-під гілляк дістали 3 її сліпих і ще зовсім крихітних дитинчат. Про їхній порятунок розповість Христина Гашенко. Тепло, їжа та турбота – це все, що потрібно маленьким гризунам. Доглядає дитинчат Соні Лісової, львів'янка Наталія Тимощук. Рідкісних звірят дівчина взяла з притулку для тварин, коли їм було лише кілька тижнів. Годувати ветеринари порадили дитячою сумішю. Втім, гризунам це не зовсім смакувало, тож до молочної рідини волонтерка додала нежирних вершків. Це така пляшечка. Раніше, коли вони були малі, вони цих 10 мл. З'їдали на 3, зараз вони з'їдають 1-10 мл, інколи навіть трошки більше. Пляшечку зі сумішю Наталі нагріває до кімнатної температури. Тим часом своїм опіканцям у клітці міняє грілку, яка замінює їм тепло матері. Вони суперактивні. От вони зараз прокинулись, вони вже починають собі там щось лазити. Я зараз зміню грілку, ми їх назад покладемо в клітку, то вони просто по всій клітці отак от лазять. Їдять гризуни що 3,5 години. Обов'язкове і нічне годування. Годування приблизно займає хвилин 30-40, там плюс їх треба інколи повитирати або помити після цього всього, тому що вони одразу все вертають. Інколи не хочеться вставати, чесно кажу, але ти ж розумієш, що вони залежать від тебе, тому треба. Усе як у немовлят. Нагодувати, помасажувати животик і вкласти спати. За тиждень, коли гризуни відвикнуть від молока, Наталя поверне їх до притулку. Там для них планують збудувати спеціальну клітку. Тварини будуть окремо, де буде контактувати з ними тільки одна людина. І, тобто, вони, ну, ми не будемо відверто розказувати, що вони там мають породіше їсти. Треба їх навчити і полювати, і там маленьких пташенят їсти, як їх це роблять білки. Це дуже сильні хижаки, які просто їдять м'ясо. Щойно гризуни наберуть по 300 грамів, кожен їх випустять у дику природу. Якщо ж ні, зимуватимуть у притулку. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Картину, викраденому нацистами під час Другої світової, повертають зі США в Україну. Про це повідомили у вітчизняному посольстві. Полотно російського художника Михайла Паніна під назвою «Таємний виїзд Івана Грозного перед опричненою» останні 30 років перебувало в колекції американської родини. Його реальну вартість сім'я дізналася перед продажем на аукціоні. Під час війни картину вивезли з Дніпропетровського художнього музею. Над поверненням кілька років працювали українські дипломати спільно з ФБР та Держдепартаментом США. Нині її офіційно передали Києву. На цьому у мене все. Нагадую, усі наші випуски новин ви можете переглядати в інтернеті на сайті подробності.ua. А в прямому ефірі ми з вами зустрінемось вже завтра. Щасти!